Привіт, друзі! Як здати тест в Польщі, щоб не відбувати самоізоляцію після перетину кордону? Попередньому відео я давав таку умову, якщо відео набере 1000 лайків, то я зніму для вас відео, як здати тест в Польщі і звільнитися від самоізоляції. І як ви чуєте, друзі, по моєму голосу і по вигляду, що я захворів, тому я мусив телефонувати на гарячу лінію, Санепіду і дізнаватися подібну інформацію. Що ж мені вдалося дізнатися? Якщо ви не бажаєте відбувати самоізоляцію в Польщі, то по приїзду на ваше місце самоізоляції ви можете здати тест на антигени, який я рекомендую вам, бо він є дешевший, і також тест ПЦР, для того, щоб звільнитися від самоізоляції, якщо результат буде негативним. Тобто, ви вже приїхали на місце самоізоляції, далі вам потрібно знайти приватну клініку, де ви можете здати цей тест. Ви телефонуєте на гарячу лінію, ну, на жаль, там тільки на польській мові можна домовитися, і домовляєтеся, на яку годину ви зможете приїхати. Після цього, коли ви вже їдете на самоізоляцію, здаєте тест на антигени, і приблизно через півгодини до години часу вам прийде смс-м -ем результат цього тесту. А ви скажете, друзі, а як же ж можна покинути місце самоізоляції? А я вам відповім, що. В цьому законі, який вийшов, є такий пункт, де пише, що людина, якщо їде Здавати тест на коронавірус, то в момент цього часу, коли ви їдете і повертаєтеся, то це можна зробити, якщо ви їдете дійсно здавати тест. Ну і звичайно, як вас перевірять, то ви мусите сказати, що ви поїхали здавати тест, щоб потім не було проблем. І після того, друзі, як ви отримаєте тест, якщо він буде негативним, вам потрібно зателефонувати до пов'ятового Санепіду і зголосити себе, що у вас є тест зроблений і негативний результат. І після цього вас. В аплікації звільняють вже від самоізоляції. Ну або ж якщо ви не маєте аплікації, то вас просто звільняють від проходження самоізоляції. Хотів би додати, що Тест на коронавірус в Польщі не є обов'язковим. Ви його здаєте по бажанню, якщо, наприклад, хочете швидше звільнитися від самоізоляції. Також в Україні зараз не потрібно здавати тесту, тому що він уже не дійсний для того, щоб проїхати кордон і залишитися без самоізоляції в Польщі. Також, друзі, я хочу вам всім подякувати за вашу щиру підтримку. У нас вже більше 40 тисяч, і я також хотів би додати, що у нас є група у Вайбері, Понад 5 тисяч учасників, де наші адміністратори, дорогі, відповідають на всі ваші запитання. І в швидкому часі це все відбувається. Тому якщо я не встигаю відповідати на ваші запитання під коментарями, в коментарях під цим відео, то ви можете перейти на... В нашу групу в Viber і там задати своє запитання, і вам нададуть точну відповідь. Ну а наразі, друзі, у мене все. Якщо вам сподобалася інформація, ви можете її підтримати лайком, за що я буду вдячний, та поділитися нею із вашими друзями. Ну а наразі в мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до нового відео.